Так, всіх вітаємо. Ми ж пройшли усі дві дороги в Фуксію. Нам тут підказують, що тут є помічник професора Оук, але ми з ним зустрілися вже. Тут закінчиться 15-та дорога і входимо в місто Фуксію. Говоримо з цим рибалкою. І нам віддають хорошу водку. Схоже, що вона менш корисна, ніж та водка, яка є супер водкою. Давайте спробуємо. Так, Гірадус у нас вже є. А от Голдіна у нас немає, так що ловимо його. Блін. Ура, ми його спіймали. Ніяк не називаємо. Хай буде безіменним. Так, продовжуємо рибалити. Тепер використаємо хорошу водку. Так, ну пропускай. Так, тут у нас тільки Голдін і Гіарадос. Ну, Голдіна ми спіймали, Гіарадоса ми отримали якраз таки нещодавно. Балакаємо з цим дідом, йому потрібна бензолати. Ну, йому потрібен цей протез, який він, на жаль, на жаль, для нього не може отримати. Так, я знаю, хто такий Біл. А це дідусь Біла. І походу його матір та брат. О, прекрасно, так, ні. Давайте вам, мабуть, флеш видалимо. Так. Давайте хай рейд, що флеш забуде. Ну, нам і не потрібна була ця атака. Так, вилікуємося. По цій серії ми будемо перемагати Когу. Так, зараз. Яку б нам атаку, щоб вивчив її Райчу. Вивчила. Так, ну поки не будемо нічого вчити. Будемо битися з Когою за значок. Прекрасно. Блін, якісь погані атаки. Зате перемогли жонглера, супер. Так, просуваємося далі. Тут, відповідно, невидимі скляні стіни. І тому через деякі ми не можемо пройти. Блін, це, звісно ж, маразм, вибачте. Так люблять нас отруювати інші покемони, що це просто доходить до маразму. Так, хай друзі добуває гусінь.
І ми отримаємо вдвічі більше нагороду. Що цікаво, ми отримали нагороду менше, аніж той суперник, якого ми перемогли першим. Так, випускаємо гусінь. Блін. Яка якраз ефективна проти покемонів отруйного типу, завдяки її психіці. Ну і випускаємо мишу на сам кінець. Всі ж пам'ятають Ербока, який був у Джессі. Так, ми зробили так, щоб миша забула спалах, тому що спалах взагалі абсолютно безтолкова атака, яку я навчив свою Райчо її використовувати тільки тому, що для того, щоб пройти кам'яний тунель, більше нам ця атака не знадобиться. Тобто вона тупо забиває мувсет. Це, звісно ж, бісить. Так, ну тут насправді не сильно складно пройти через ці стіни. Воно, звісно ж, бісить, але от, наприклад, для Тиджанін, так, ну, доньку Кугі, яка буде в іграх по Джото, нашою суперницею, так вона, звісно ж, взагалі буде продягати інших саму себе, що буде доволі цікавою ідеєю. Але додатково ще й скляні скіни. Тобто буде навіть складні. Так, і нарешті маємо битися з цим тренером. Блін. Ну так, я спеціально зупинився для того, щоб з тобою битися. Уяви собі. Прекрасно. 39 рівень. І випускаємо кузінь проти Ербака. Це наша остання перешкода, якщо не помиляюся. Так. Ні, ще один тренер у нас на шляху. Якого ми маємо перемогти? Перед Когою. Ні, я хочу просто з ним двобій. Чому ми не можемо добре? Ну як хочете, будемо напряму з Когою битися. Так. Проти нього випустимо гусінь. І Кофінг одразу ж атакував її брудною одразу ж атакував її атакою, яка понижає її лучанність. Так, наступний суперник Мак, проти нього можемо випустити мишу з її підкопом. Справа в тому, що Кофінг знає левітацію, яка не дозволяє його атакувати атаками земляного типу. Блін, якийсь маленький урон, як на мене. Так, блін, тільки не це. Блін, що не отруйна атака, то... Блін, так і знав.
От я просто тупо знав. Блін, це, звісно, бейт. Вибачте. Так, прекрасно, не спрацював. Блін. Другий! Гіперхіль. Ай-яй-яй. Як? Так, не звертайте на сторонні уваги звуки, тільки не токсичність, ну ви просто знущаєтеся, правда ж? Але ми його так і перемагаємо. Так, ще один кофінг. Супер. І останній покемон Візинг. Спробуємо його перемогти однорогом. Як бачимо, він 43-го рівня, прямо як Алаказам Сабріна. Тобто це певна відсилочка на те, що обидва цих гімлідери в манзі є членами команди R. Відповідно, це їх робить, типу, однаково сильними. Хоча я б я сказав, що Сабріна сильніша, та і в жовтій версії вона навіть є не 50-го рівня, Алаказам чи хто там. А кого начебто менше. Я не грав у жовту версію. Я дивився тільки проходження на Ютубі. Блін. О, прекрасно, контузія. Так, нарешті ми перемагаємо. 43-й рівень і все. За перемогу у цьому бою ми отримуємо душевний значок і майже 10 тисяч покедоларів. Також отримуємо тільки не токсичність. Ну чому? Коли вже будуть атакуючі атаки? Ну ви знущаєтеся. Прекрасно, значить виходимо. Або може використаємо рятівну мотузку. Де вона у нас тут була? Ні, в гімах ми її, на жаль, не можемо використати. Потрібно тупо запам'ятовувати, як ти сюди потрапляв. Це погано. Тому що хоч дайте нормально вибратися. Чесно. Так, йдемо лікуватися в ПК-центр. Ах,
Також от у нас чекають ще кілька тренерів плавунів. Так, подивимося. Ну окей. Да уж, нормальненько, типу. Будь ласка, зупинися. Окей, ми зупинилися. Капець, тільки 29 рівень, це не серйозно. Люблю старий, особливо його звук, який дуже схожий на той, що ми чули в аніме. Прекрасно, перемагаємо, але все одно мало грошей. Так, це другий кандидат на бой з бізнами. Ну окей, я так само люблю, всі так роблять. Ні, цікаво, типу вони всякі поради дають нам. Перед тим, як битися з нами, прикольно. Дякую. Так, може комусь іншому віддати монетний амулет, га? У цього чомусь на 2 покодолари менше нагорода для нас. Так. Ну, а шкода, що не можна це зробити швидше. Так, поки не будемо чіпати нашу гусінь. Так, тут у нас зона сафарі. От вона, зона сафарі Канто. Ну, насправді це про... Ну, насправді це не зона сафарі, це... І навіть не вхід. Та ми поняли про вашого слоупока. Так, звісно, вже зрубаємо деревце. І тут, як бачимо, такий своєрідний зоопарк. Ну, не сильно хороший, так, чесно кажучи. О, лорд Гелікс. Чек його там фанати жартово називають. Так. З нас знімається плата, збір 500 поки доларів. Круто. Отака от заставочка. Так, відповідно, ми тут можемо спіймати диких рідкісних покемонів. Прекрасно, рехруна у нас немає. Блін, з першого разу не вийшло. Чи втекла капець? Це жутко. Так. Спроба номер 2. Блін, ще й втекла. Друга, блін. Це нормально? Я думаю, ні. Так, це просто будиночки, вони тут ніякої цінності не представляють, на жаль. Ага, так. Поки, на жаль, не зможемо користуватися водичкою. Так, Нідорану не потрібен. Нам потрібні ті покемони, яких нас немає в нашій команді. Так, прекрасно, трав'яний... листяний камінь. Так, і додо у нас теж є. Ага, так. Блін, знову? Чому всі темки, які нам попадають, нам, по суті, не потрібні? Вони взагалі не атакуючі. Блін. О, перший покемон в цьому записі, який ми спіймали саме в зоні сафарі. Прекрасно. Супер. Отримали Full Restore. Парасок Твін у нас є. Ми його спіймали ще на місячній горі. Блін, пропустили предмет, шкода. Нічого. Отримаємо його пізніше.
Зате отримала квіклоу, він дозволяє, а він дозволяє першим ходити. Корисний предмет, якщо особливо у твого покемона дуже низька швидкість. Так, екзекута ми спіймали нещодавно, так що хай йде нафіг. Так, Райхорн, спроба номер 3. І Райхорн теж ми спіймали навіть на рівень вище, ніж та, яку ми зустрічали до цього, супер прекрасно. Так, йдемо далі. О, прекрасне сталеве крило. Дуже хороша ТМ-ка, нарешті. Так, так, вибачте, у мене зависла система. І тому буде все в швидкому. Блін, випадково спіймали. О, прекрасно, супер, так, сюди. О, ми знайшли серф, супер. Так, це у нас що? Це у нас ще одна темка. Так, ще час у нас багато. Так. О, блін. Ну, звісно, нафіга нам дракіні? Він же у нас є. Супер. Це прекрасно, супер. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення.